У Мукачеві на засіданні міської комісії ТЕП і НС сьогодні було запропоновано схвалити наступні рішення для економії споживання електроенергії в нашій громаді. Робота всіх закладів торгівлі буде дозволена тільки з 10 до 20 години. Ринки з 9 до 18.00. Магазини, які працювали цілодобово, переводять в режим роботи з 10 до 20 години. Обмеження по годинам роботи не стосуватиметься АЗС, аптек та закладів громадського харчування, заборонять використання вивісок, підсвіток, рекламних вивісок, ілюмінацій, які приєднані до енергомережі Обленерго. Ці заходи застосовуємо за для створення резерву Ужності електроенергії та можливості рівномірного електропостачання мешканців громади.